Після чотирирічної перерви у Києві провели журналістський благодійний концерт. Це вже п'ятий подібний захід. Попередні рази мої колеги з різних телеканалів збирали гроші на обладнання для дитячих лікарень. Що змінилося цього року і на що збирали медіа, бачив Юрій Куций. В червоному корпусі Київського національного університету імені Тараса Шевченка п'ятий журналістський благодійний концерт під назвою «Кохаю». Редактори, кореспонденти, ведучі вмить стали співаками. В репертуарі нетлінна класика. Я також буду сьогодні співати пісню Володимира Івасюка «Я піду в далекі гори». Ці пісні в цьому році виповнились 55 років. У інших пісні власного авторства. Виконувати буду свою авторську пісню, називається вона «По-новому». Вона буде виконана у кінці концерту. Дуже чекаю можливості виступити перед людьми. Разом з журналістами, які відкрили в собі талант співати, виступили і справжні зірки українського шоу-бізнесу. Антоніна Матвієнко заповнила зал душевністю, а от народний артист України Павло Зібров своєю енергетикою просто всіх розірвав. Хочу сказати, що журналісти – це така конкуренція страшенна. Вони співають душею. Щоб потрапити на концерт, потрібно було задонатити від 250 гривень. Виручені кошти спрямують на потреби військових медиків. Отримали організатори й неочікуваний подарунок. У нас 4 роки цих концертів не було. Спочатку пандемія, потім страшна війна. Але цього року ми все-таки вирішили зібратися, потреба. Вже зараз можу сказати, як мінімум, у нас є одна пташка, яку подарували вже одні з глядачів і спонсорів нашого концерту. Так що ми цю пташку, ви ж знаєте, що є пташка, вона полетить вже на фронт, буквально наступного тижня. Юрій Куций, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».